$500 для майбутнього проекту за краще відео серед інтеракт клубів світу. Восьмий щорічний конкурс Інтеракт Відео Award запрошує до участі. Головні умови: тривалість відеоісторії від 30 секунд до 3 хвилин. Оригінальна музика, англійська мова або англійські субтітри. Відеороботи приймаються до 2 грудня. Спонсор показу Тетяна Бурейко, генеральний директор інженерно-виробничого підприємства «Енергоочистка». Комплекс екологічних робіт для промислових підприємств. Добрі справи примножуються. Долучайся!